Всесвітнього дня поезії, що відзначається 21 березня, миколаївцям запропонували поділитися улюбленими поетичними рядками. Вуличний мікрофон став центром мистецтва слова на вулиці Соборній. І не стаблинку, гілку чи травинку, я не ображу. Це страшенний гріх, бо в кожній з них живе прямка живинка, що світиться довірою до всіх. Аби городяни не соромились та одразу зрозуміли, говорити чи слухати, до мікрофона першими йдуть діти. Театр слова «Дарунок неба» відкриває поетичний марафон. Тим часом на вулиці раз за разом зупиняються здивовані дійством перехожі. Загальні відгуки схвальні. Спиняються хто на секунди, а дехто й на кілька виступів. Послухати. Некомерційний захід привертає увагу. Помимо работ, помимо учебы, на которую мы тратим большую часть своего времени в жизни, нужно заниматься чем-то другим, отвлекаться. И искусство, к сожалению, на данном этапе у нас занимает очень мало времени, очень мало места в жизни. И иногда стоит этому уделить время, внимание, чтобы посмотреть немножко с другой стороны на себя, на жизнь. Усіх небайдужих до мистецтва запросила на центральну вулицю Миколаївська обласна універсальна бібліотека імені Олексія Гмирьова. Серед запрошених студенти та учні навчальних закладів, творчі колективи, учасники літературних об'єднань. У кожного своя причина відвідати захід. Пообщатися з нашими жителями, любителями поезії, навіть не тими, хто спеціально захоче посетити якесь літературне мероприятие. От просто появився на вулиці, йде весенний день і услышить поетическое слово, подійде, послухає. Я взагалі вірю в силу поетического слова. Поезія – всесвіту голос. Читали про життя, кохання, пори року, почуття веселі та сумні. Загалом кожен обирав на власний розсуд. Адже дехто готувався заздалегідь, інші ж просто користувались можливістю розказати улюблене. Долучитися до створення позитивного іміджу поезії можна було усім бажаючим. Декламували зарубіжну, українську класику та представників сучасного поетичного жанру. Нам дуже буде цікаво, наскільки ця акція мала відгуки, і ми, можливо, будемо повторювати це і надалі, користуючись нагодою. Ми вже декілька разів проводили вуличні акції, але не такого спрямування. Це дуже цікаво, адже це все-таки центральна вулиця нашого міста і є нагода ще раз звернути увагу на певні проблеми, певну тематику нашого Миколаївська. На знак особистого внеску до популяризації мистецтва слова кожен залишав листочок із власним ім'ям на весняному поетичному дереві. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.